в Україні у цей час і в кожному місті, і в Луцьку, в Рожищах, будь-це яке інше місто чи село України, є можливості для молоді, для її розвитку. У нас існують дуже серйозні, хороші програми для молоді. Інша проблема, що про них дуже мало хто знає. Направду, ті люди, які в них були, а тут є багато присутніх, в тих програмах, які будемо сьогодні презентувати, зможуть вам розказати, як кожен з вас практично може взяти участь чи в програмі «Молодіжний працівник», яка буде сьогодні презентуватися, чи в програмі «Активні громадяни Британської Ради», яку ми теж будемо сьогодні презентувати. Це практичні речі, які ви використаєте для свого життя, для розвитку своєї громади. Я переконаний в тому, що, друзі, насправді молодіжна політика робиться не в Києві. Молодіжна політика робиться в регіонах нашої держави. І справжні молодіжні лідери, відверто вам скажу, також не в Києві. Справжні молодіжні лідери перебувають, в тому числі, сьогодні тут в залі. Не тільки в обласних центрах, а й в містах, в районах. Там, де при важких умовах знаходяться можливості об'єднати молодь, провести заходи, знайти ресурси. Тому що насправді умови розвитку в столиці одні, умови розвитку в регіонах інші. І, на жаль, є ряд прикладів тоді, коли серйозні ресурси центру використовуються, як на мене, неефективно. Ми на сьогоднішній день розробляємо програму національно-патріотичного виховання, де дуже широко залучили молодь. Ми вперше їм повідомили, першими повідомили про те, що давайте вашу ініціативу, як ви бачите. І всі ті пропозиції, тобто вишколи, зібрання по різних куточках нашої Волині, ми все внесли в програму і запланували кошти на це. У нас програма буде 2016-2020 років. Залишилось тільки вже певно з новою обласною радою затвердити цей кошторис. А він не багато, не мало. На сьогоднішній день це проєкт кошториса 14 мільйонів гривень. У нас на сьогоднішній день вакантна посада заступника начальника управління начальника відділу молодіжної політики, де ми теж оголосили, що будь-яка молода людина може прийти і надати документи на розгляд, а потім на конкурс. Тому маю таку можливість, запрошую всіх, процес іде, подавати документи.